Ну що, такий листочок виноградний, такий стилізований під, це буде такий маленький підносик. От. Він отакий виглядає, якби щось його погризло. О, не лякайтеся. То мій ручний ЧПУ працює так. Так, в мене такий станочок є, я його називаю ручний ЧПУ. Було зроблено мною такий листок, взагалі формат А4 якраз вміщається. Зробив я собі такий підносик і відкопіював декілька штук. Декілька штук відкопіював, такий полуфабрикат зробив. Ну, як завжди буває, треба щось, якийсь сувенір чи щось на швидкоруч. Ну, тобто, ось час замовлення, робота, от таке. А бувають такі ситуації, де там день народження чи якесь свято в когось, близьких, рідних, друзів. І хотілося б щось подарувати своє від душі, зроблене своїми руками. От. Але, як завжди, немає нічого під руками. І тут я все-таки наважився, зробив кілька таких полуфабрикатів, підготовив для того, щоб, не потративши небагато часу, було зробити і можна було зробити, довести до завершення, отримати гарний сувенір, іменний сувенір. От. Тут випала така нагода, друга день народження намічається. Друг столяр, друг знаю, що виноград йому досить близький. І ну, тут сам Бог велів зробити виноградний листочок. От. Ну, а що може, ну, от тут хочеться зробити такий подарок, як друг, як різьбар. Що може різьбар подарувати? Це саме краще. Звичайно, різьблену свою якусь частинку, різьблену свою річ. Ну, зараз ви будете бачити, як я зроблю такий ролик, і продемонструю в такому художньому оформленні, як я це роблю. Так що, будь ласка, дивіться.
Ну що, ранок нового дня. Знімаю я тут приклейку свою. Приклеїлося. Було підложити папір. Ну, отак. Так буде краще. Ага, змістилося. Ну нічого. Нічого. Отак я от приклеїв, скобами прихватив тут ток. Так як тут був сучок. От, і зараз побачимо, як я вирішу, як я наведу тут марафет. Тут досить цікаво, я думаю. Отак вдалося замаскирувати наразі. От. Так виглядає. То що, доводимо до пуття. Доводимо до пуття. Street. Скажите, Восточная 52-я улица. East 52nd Street. Спросите, где эта улица? Where is East 52nd Street? Where is East 52nd Street? Is it here? It's here. Нет. Используя сокращенную форму, скажите еще раз. Да, я хотел бы что-нибудь поесть. Зараз я проходжу маленьким розчином води з клеєм ПВА. Таким чином, я сподіваюся, що підніметься ворс. Ну, не то, що сподіваюся, ворс підніметься.
Я зашліфую і клей укріпить, не дасть морілці проникнути досить глибоко. От. Що я не хочу, щоб глибоко проникло. Тому зараз проходжу таким малим розчином води з клеєм ПВА. Тут досить мало клею, а води більше. От. Але не змочуємо, а зволожуємо. Тобто не змочую, а зволожую. Тобто, бо максимально трошки так, чуть-чуть. Коли дуже сильно змочити, воно просто його порве. Так як то липа, м'який матеріал. Він зараз дуже різко втягне. Так, покриваю маслом, тобто масло-віск. Я його розігрів в посудині такий, банячок такий, що було під руками. Цей натуральний масло-віск. Але він, тобто, при дуже високій температурі може плавитися. Тобто він зараз от я наношу, він практично застигає, от видно. Але мені треба його, я раніше просто покривав. Тобто брав з баночки. От. В баночках таких. Тоді перший номер і другий номер. Тобто спочатку зараз першим номером. Це мені мій друг, колега Ігор Громоляк. Лишу посилання на канал. Під цим відео в описі. Зможете зайти подивитися. Це для нього, ну, він займається сегментною токаркою, але цікавиться таким деревообробкою. І, в принципі, вивів собі таку формулу масловоска, так? На натуральну, на пчолиному, це так якби масловіск на пчолиних продуктах. Натуральний такий. От, я зараз покрив, воно зразу от застигає. І зараз я ще отак тряпочкою протру. От. Забирає залишки лишні і дає такий трошечки оксамитовий блиск. То є таких два слоя. Два слоя це проходи. Перший слой він якби для проникнення глибокого, захищає деревину. І зараз другим номером, там трошечки інший складник. От. Він надає так якби трошечки блиску, наскільки я розумію і пам'ятаю. Зараз побачимо все, як це відбувається. Впитується моментально. Так, зараз я цю сторону я вже покрив. Впитала нормально. Ще раз протру. І зараз буду наносити другий слой. Ось так. А що, я взяв таку кастрюльку, не потрібно мені. І просто сюди стружу, воно таке в такому густому, такому кристалізуючому. Я сюди наскидаю.
Ось так. І зараз буду розігрівати. Ну що, от я розігрів і наношу. Шкода, що воно не переносить запах. Запах просто обалденний. Ну от наношу другий слой. Ну і отак можна вже витирати, збирати залишки. То, що треба було, воно вже взяло своє. Ось. Ну, ще потім хай трошки підтягне. Гарно впитається, потім ще раз протру. Ну ось, такий получився листочок підносок. Це буде сувенір, це буде презент від майстра-різьбара, майстру-столяру. Так що всім, кому сподобалося, ставимо лайки. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтеся, ми продовжуємо працювати в тому дусі. Пишіть коменти, озвучуйте свої думки і побачимося. Якщо Толі, щастя, тобі здоров'я, сімейного благополуччя, творчого натхнення і трохи грошей, щоб ти міг купити собі все остальне. Все. Щасливо.